Олена Іванівна працює керівником гуртка в одному з дошкільних закладів Ужгорода, та замість попрямувати після роботи додому, вона йде до інших вихованців. На волонтерських засадах жінка вчить дітей творчості на гуртку в дитячій бібліотеці. Встигали. Каже, на уроці бувало до 15 дітей від 6 до 9 років, і кожному приділяла увагу та вчила творчості впродовж 6 місяців. Такий цікавий проект. Я була здивована, що безкоштовно всі приладдя, і нам дали і приміщення, і все, тому що творчі дітей, ми можемо говорити, що виховувати як дітей, але якщо нічого до цього не прикладати, є такі сім'ї, що не мають змоги оплатити, наприклад, такі гуртки, і от такий був момент, що ми вели його цей от. Я вечором проводила. Спочатку ми виберемо композиційно, що ми будемо, от уявіть собі, що без того всього ми вибрали. Тема миру і поєднати з нашим містом. На сьогоднішній арт-терапії в Олени Іванівни учнів теж не бракує, хоча прийшли не всі. Я люблю малювати, як на мій погляд, у мене добре виходить. Ну і мені подобається малювати. Звісно ж, юні таланти притримують теми завдання. На папері у малечі найвідоміші та найулюбленіші місця – міста над Ужем. Я малюю набережну. Мені подобається малювати тут. Там сакуриці, тут дуже гарно, річка. Мені подобається набережна. Я намалював доми, сонечко, дерева. Арт-захід для школярів організатори приурочили до Дня миру в Україні 21 вересня. Обладнання та канцелярія безкоштовно. Все закупили завдяки допомозі Євросоюзу на 300 тисяч. Таким чином, реалізувавши цей проект, організували таке місце для зустрічі представників різних громадських організацій, як жіночих, так і чоловічих. І дуже часто в цій бібліотеці ці зустрічі проходять і відбуваються. Після такого року творчості і картини дітей поїдуть в Київ на підсумковий форум проекту «Голос жінки має силу».